До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків із червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика, і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться отаке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.